Доброго дня, шановні президії, шановні присутні. Багато в чому з медико-психологічних аспектів Олена Олександрівна вже на них зупинилася, тому я їх просто пропущу. Олена Олександрівна є одним з моїх вчителів в свій час. Саме тому деякі моменти, навіть, напевне, в нашій презентації співпадають. Зразу хочу вибачитися за ненаглядність моєї доповіді. Ну, на жаль, внаслідок технічних причин і особливості комп'ютерного забезпечення на деяких комп'ютерах, сьогодні моя флешка з доповіддю злетіла. І доступу до неї нема. Тому буду розказувати на пальцях. Ще раз прошу вибачення. І так, в основі особистісних особливостей людей, котрі схильні до адаптивної поведінки, звісно, лежить сприйняття навколишнього світу як певного сірого, нудного, монотонного чи апатичного. Тобто це те, що ми можемо сказати присутнє практично у кожної людини, яка схильна до того чи іншого виду залежності. Життя бачиться їм цікавим в силу своєї буденності і одноманітності. Для всіх цих людей досить таки віддаленими є певні суспільні норми, традиції, переживання, необхідні займатися якоюсь діяльністю, а щоденна активність зазвичай є заниженою. За виключенням тих ситуацій, ідея активність підвищується, коли дані люди можуть від цієї активності отримати короткочасне тимчасове задоволення. І саме на цьому моменті, дійсно, і виникає цей компонент залежності, котрий, як наслідок, може призвести до наступних досить нехороших проблем. І так, дослідники виділяли деякі психологічні особливості людей з адаптивними формами поведінки. Олена Олександрівна зупинилася на трьох із них. Я їх тільки перерахую. Це знижена переносимість труднощів у повсякденному житті поряд з доброю переносимістю кризових ситуацій. Це прихований комплекс неповноцінності в поєднанні з зовнішньою надмінністю. І зовнішня соціабельність, що поєднується зі страхом перед стійкими емоційними контактами. Тобто, оскільки ця інформація звучала, зупинятися на цих пунктах я не буду. Я продовжу далі. Що ще характерно для особистісного портрету людини з залежною поведінкою? Це прагнення говорити неправду. То майже всі адикти, всі люди, які схильні до виникнення адикцій, частіше за середню статистичну людину говорять не зовсім правду, а попрямую правду. Це прагнення звинувачувати інших, знаючи, що вони не винні. Тобто в мене була якась помилка, я в цій помилці абсолютно не винен. Я вважаю, я всім іншим говорю, що я не звинувачую ту людину, яку я знаю, що вона ні при чому. Але на кого ж відповідальність повісити потрібно? Це прагнення уникати відповідальності у прийнятті своїх рішень. Це стереотипність та повторюваність поведінки. І також важливою характеристикою адаптивної особистості, звісно, є сама безпосередня залежність. На технічному рівні ми можемо говорити про залежність, коли присутні як мінімум 5 з наступних мною перерахованих ознак. Це нездатність приймати свої рішення без поради інших людей. Це готовність дозволяти іншим прийняти важливі для себе рішення. Це готовність погоджуватися з іншими зі страху бути відкинутими, навіть при усвідомленні, що вони не праві. Важливий, знаю, що й інший говорить, ми знаємо, що це неправда, але ми вимушені погодитися. Це труднощі починати якусь справу самостійно, це готовність добровільно йти на виконання принизливих або неприємних робіт з метою придбати підтримку та любов оточуючих. Це погана переносимість самотності і готовність зробити любі зусилля для того, щоб її уникнути. Це відчуття спустошеності або безпорадності, коли обривається близький зв'язок. Це охоплення страхом бути відкинутим і легка вразливість до найменшої критики або несхвалення з боку оточуючих. Тобто певні з пункти з цих перерахованих, я думаю, що практично кожен з нас переживав в своєму житті. Але
коли вони носять загальний характер особистісний і коли присутні як мінімум 5, як я вже сказав, тоді нас має насторожити про те, що дана людина, ступінь розвитку залежності у даної людини є досить таки високим. Також для даних людей характерна підвищена тривожність. Знову ж таки, хочу згадати, що ще Насилят Мезешкян виділяв 4 види втечі, які ми також від реальності, які ми тільки що також бачили на попередньому слайді попередньої доповідачки. Це втеча від реальності в тіло, в роботу, втеча в контакти або самотність, а також втеча в свої фантазії. Коли ми говоримо про залежну поведінку, про харчову, ви їх казали, це втеча в тіло. Коли ми говоримо про залежну поведінку в загалом, до неї також приєднується втеча в роботу або втеча в свої фантазії. Будь-яка з цих видів втеч, це вже формує собою залежність. На жаль, слабким місцем у системі профілактики адикцій є неповноцінність системи роботи з сім'єю, батьками і загальна недосконалість державної сімейної політики. Про це також сьогодні говорилося. При цьому подолати проблему адикції можливо лише шляхом створення ефективної системи профілактики. Кожен із нас зараз може перерахувати безліч відомств, основною задачею яких є боротьба з залежністю. Але, що ми бачимо? Незважаючи на їх роботу, ситуація залишається без суттєвих покращень на сьогоднішній день. Не вистачає спеціальних соціально-психологічних служб, центрів, кабінетів довіри, особливо, коли будемо говорити про невеликі міста або села. При цьому навіть ті центри, що існують, зазвичай не мають належної фінансової підтримки та кадрового забезпечення. Іншою проблемою є відсутність узгодженості діяльності між існуючими службами. Багато програм, які існують на сьогодні, вони дублюють одна одну, вони можуть в деяких аспектах навіть протирічити одна одній. Тому на мій погляд, на погляд представників Асоціації лікарів-психологів, яку я очолюю, створення такого громадського об'єднання, як Асоціації дослідників адикцій, є дуже доцільним і дуже перспективним, прогресивним кроком для саме такої координації діяльності всіх служб, які мають відношення до профілактики та боротьби з залежностями. Але, звісно, основну частину роботи по профілактиці і боротьби з залежностями має бути покладено на соціальних працівників та на відповідних лікарів-спеціалістів. Тобто, коли ми говоримо про лікарів-спеціалістів, перш за все ми говоримо про психіатрів з наркологами, говоримо про психотерапевтів та, звісно, про лікарів-психологів, про яких, я сподіваюся, всіх присутніх знають. До основних принципів організації медико-психологічної допомоги людям з адикціями та і в принципі медико-психологічної допомоги людям слід віднести, перш за все, загальну доступність всім верствам населення. Тобто, коли кожна людина має змогу прийти і отримати кваліфіковану консультацію у психового лікаря-психолога чи лікаря-психотерапевта. Без якоїсь стигматизації, без якихось забобонів прийти і доступно надати, якби поговорити про свої переживання і отримати відповідну допомогу. Медико-психологічна служба має бути в своїй роботі активно звернена до населення, тобто активно рекламувати свою діяльність, активно інформувати про результати своєї діяльності та роз'яснювати особливості виникнення певних психологічних проблем та можливості їх розв'язання без допомоги фахівця. Звісно, що фахівці, третім пунктом, фахівці, які надають таку допомогу, мають бути компетентні. З цим в нашій державі ми також часто можемо зустрітися, коли працює багато слабокомпетентних спеціалістів, які ведуть прийом, які надають якусь допомогу.
яка, на жаль, далека від тих стандартів, за якими вона має надаватися. І наступним, така допомога має бути багатоступеневою. Тобто в її структурі мають бути установи від психотерапевтичних кабінетів у кожному загальносоматичному стаціонарі до великих центрів психологічної реабілітації. Так, медико-психологічна допомога людям з залежностями, як вже знову ж таки казалося, розподіляється на медикаментозну та не медикаментозну, зупинятися на цьому, економлячи час, я знову ж таки за відсутності презентації, я знову ж таки не буду. Хочу зупинитися на певному алгоритмі, яким чином, на наш погляд, є можливим наладити дієву систему медико-психологічної допомоги, в тому числі людям з залежною поведінкою. І так, перше. Це має бути забезпечена наявність у штаті кожного лікувально-профілактичного закладу мінімум однієї ставки лікаря-спеціаліста за напрямками медична психологія або психотерапія. У крайньому разі їх можливо замінити практичним психологом, однак на наш погляд даний спеціаліст трошки обмежений в своїх можливостях, оскільки не має права назначати медикаментозне лікування, а також у нього обмежений доступ, згідно з 199 наказу, до використання методів психологічного та психотерапевтичного. Друге – це створення, реальне створення дієвої системи психотерапевтичних кабінетів, котрі устатковані відповідним чином, знову ж таки, на базі цих лікувально-профілактичних закладів. Це не має бути лише центр чи психіатрична лікарня, ні в якому разі. Це зміна ставлення, і одне з найважливіших, зміна ставлення самих медиків до проблеми залежності та проблеми медико-психологічної допомоги шляхом підвищення їх інформування. Оскільки багато з лікарів говорять про залежності, при цьому самі палять, самі випивають, самі можуть, на щастя, не часто, але, на жаль, можуть приймати певні психостимулюючі речовини та наркотичні речовини. Таким чином, доцільним є заснування курсу просвітницьких лекцій для лікарів та медичного персоналу, яких більш широко слід розкрити як основи адиктології, основи психосоматичної медицини, особливості реагування пацієнта на хворобу та сам факт потрапляння до стаціонару, основи долаючої поведінки в ситуаціях надмірного стресового впливу, принципи надання психологічної допомоги пацієнту. Тобто в кожному регіоні має повноцінно діяти територіальна система допомоги, що включає в себе всі необхідні спеціалізовані ланки, про які також сьогодні говоримо. При цьому в якості основного суб'єкта, саме в протидії залежностям, все-таки слід включати певні освітні заходи, а лікарям, тобто нам з вами, слід дотримуватися функції виявлення груп ризику, надання допомоги нужденним та постійна розробка нових та досконалих методів профілактики та боротьби з ними. Все.